Добрий вечір, 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало. Далі про таке. Нема каналізації та асфальту, перекривай Кільцево. Жителі Жулян спричинили вранці величезний затор. Чи домоглися свого? Картопля із помийниці зі сливовими кісточками через делікатеси у шкільній їдальні. Батьки вийшли на мітинг під стіни школи. Проспект Перемоги на Шулявці перекриють на два дні. Як об'їхати під час взяття Києва, щоб не стояти в заторах? Відбірний матч на чемпіонат Європи. Україна-Литва. Що потрібно, аби синьо-жовті пройшли далі? Сьогодні о 10 ранку жителі села Жуляни перекрили кільцеву дорогу. Люди вимагають провести каналізацію, відремонтувати дороги та дитячий садок і не закривати поштове відділення. З мітингувальниками поспілкувалися представники Солом'янської РДА. Чиновники запевнили, за умови належного фінансування каналізацію побудують вже наступного року. Також пообіцяли не закривати відділення пошти. Щодо ремонту доріг, мешканців попросять надати свої позиції щодо проблемних вулиць. Дуже хочемо, щоб на нас звернули увагу, тому що до нас до сьогоднішнього дня немає каналізації. Це така проблема страшенна. У нас закривають почту, яких 3,5 тисячі пенсіонерів розділили на весь город Київ там по відділеннях. У нас немає доріг, у нас поліклініка не закінчується з капітальним ремонтом, недостатньо грошей. І сьогодні біля 332-ї школи мітингували батьки дітей. За їхніми словами, кухарі товариства Pontem.ua годують дітей неякісними харчами. Мовляв, вчора фірма нагодувала дітей картоплею з помійниці та ще й зі сливовими кісточками. У приміщенні школи розгорілася дискусія. Представники Pontem від звинувачень відхрещувалися, ба більше, навіть погрожували подати на потерпілу сторону до суду. Представники КМДА вже звернулися до Дарницької РДА з вимогою провести разом із Держспоживслужбою ретельну перевірку фактів, викладених у скаргах батьків, а також негайно відсторонити компанію Pontem.ua від надання послуг у цій школі на час проведення перевірки. Я мама отравленного вами ребенка. И еще таких, как минимум 15 у нас в классе. И вы посмотрите на себя и на свой пренебрежительный тон, как вы разговариваете. Вы как минимум должны сейчас принести извинения и пообещать разобраться в этой ситуации, а не обвинять родителей в том, что они были на кухне или в столовой, и что вам сейчас не предоставили заключение врача. Пані Ірино, я сподіваюся, що ви сьогодні подасте заяву про вчинення кримінального правопорушення щодо отруєння вашої дитини. Якщо ви цього не зробите, це ми зробимо це самостійно. В рамках досудового розслідування мають... Добре, а ви стосовно кримінальне правопорушення буде стосовно батьків, які отруїли своїх дітей? Тому що ви тільки що сказали. Щодо отруєння дітей. Так і буде, так, так. Це далеко не перший випадок недбалого виконання своїх зобов'язань приватним підприємством Pontem.ua. Скарги батьків до міської влади надходять постійно із різних районів Києва. Незважаючи на неодноразові попередження, продовжує свою політику ставлення до харчування школярів виключно як до власного бізнесу, наголошують у КМДА. Тому місто ініціює розірвання договорів із компанією, яка неякісно годує школярів. Став відомий план дій під час монтажу чергового прогону Шулявського шляхопроводу над проспектом Перемоги. Рух перекриють у ніч проти неділі. До 5-ї ранку зніматимуть контактну мережу. Близько 6-ї ранку конструкцію повезуть, після того прогін встановлять на тимчасові опори і закріплять з іншими металевими частинами. На це потрібно 1,5 доби. Завершити роботи планують до 10-ї вечора понеділка. Весь цей час рух проспектом поблизу Шулявки буде перекритий. Зі змінами курсуватиме громадський транспорт. Тролейбуси номер 5 та 7 не ходитимуть. Натомість на цей період організують альтернативний тролейбусний маршрут номер 5А від вулиці Чорнобильської до Білицької. Змінять рухи нічні тролейбуси номер 92Н, 93Н та 94Н. Деталі про тимчасові маршрути шукайте на сторінці «Київпастрансу». В ніч з суботи на неділю, тобто в ніч з 12 на 13 жовтня цього року ми перекриваємо рух по проспекту і готуємо переїзд, тому що нам треба влаштувати з'їзди. І вранці, в неділю, ця конструкція поїде в проектне положення. Потихеньку, ну поїде.
Об'їжджати просять вулицями Василенка, бульваром Гавела, проспектом Комарова і вулицею Борщагівською, якщо ви прямуєте у бік центру, та вулицями Чорноволе і Дегтярівської, якщо їдете у зворотному напрямку. За потреби будівництва можна буде об'їхати вулицями Нестерова, Цедіка та Довженка у бік середмістя та вулицями Гетьмана, Виборської і Гарматної у зворотному напрямку. Сьогодні ввечері буде скорочений режим роботи тролейбусів номер 30 через ремонт контактної мережі на проспекті Степана Бандери. Останнє відправлення тролейбусів від Кадетського гаю о 22 і 22.20. Від станції метро Почайна в бік Троєщини о 22.49 і 23.09. З вулиці Милославської найпізніші тролейбуси поїдуть о 23.20 і 23.40. Новий дитячий садочок на 260 місць з'явиться наступного року на Троєщині. Будівництво на вулиці Радунській сьогодні перевірив мер Києва Віталій Кличко. Дитсадок, розрахований на 14 груп, матиме басейн, спортивну та актову зали. Будівля буде повністю енергоефективною із сучасними системами вентиляції та опалення. Усе освітлення у садку енергоощадне. До кінця року будівельники повинні завершити зовнішні роботи і встановити вікна. Відкрити дитсадок мають у серпні 2020-го. Також наступного року у місті запланували відкрити 6 дошкільних навчальних закладів. Тут були ж хащі, справжні хащі, зарості. І от 15 років чекала Троєщина цього садочку. Минулого року був зроблений проєкт, і цього року розпочалося будівництво. Воно триває фактично з березня місяця, тобто за півроку ми бачимо, фактично вже вигнали коробку. І от зараз за парканом планується будівництво школи. І ще також у нас зараз йдуть роботи з відновлення роботи садочку на вулиці Сержа Лифаря. Ще 4 роки тому черга в дитячі садки складала 15 тисяч дітей. За цей час ми побудували 26 дитячих садків. Такого можете собі уявити. З 2000 по 2014 було побудовано тільки 14 садків. Тобто один дитячий садок в рік. Зараз, за останні 3 роки, ми побудували 26 дитячих садків і скоротили чергу з 15 тисяч дітей до 3. Моє завдання, щоб черги в наступні роки, такого поняття черга в дитячий садок в місті Києві не було. Академія патрульної поліції випустила 20-й ювілейний потік слухачів. 90 випускників сьогодні урочисто склали присягу і отримали поліцейські жетони. Хто вони, нові поліцейські, розповість Наталка Білогурова. Віталій приїхав навчатися до столиці з Рівного. Після випуску повернеться служити в рідне місто. До реформування поліції взагалі про роботу в правоохоронних органах навіть не думав. Я навчався в Національному університеті водного господарства та природокористування на спеціальність будівництва та архітектури. Я попрацював по своїй професії і вирішив, що це не моє і потрібно змінити. З реформою я повірив в неї і я хочу бути гідним до віри, так як у нас учать в академії, і проявити себе. Серед випускників – колишні фінансисти, менеджери, юристи, але найбільший відсоток випускників – учасники бойових дій на Сході. Це якраз таки та категорія молоді, яка і душу, і тіло положить за свою роботу, за безпеку і мир в Україні. Вирішив допомагати людям бути корисною державі і пішов в патрульну поліцію, щоб свої мрії здійснити. Всі вони будуть служити в 24 різних управліннях поліції по всій Україні. Вперше разом навчалися поліцейські з усіх регіонів, крім окупованого Криму. Навчання тривало півроку, основну увагу приділили вивченню законодавства і фізичній підготовці. Сьогодні в місті Києві безпека працює. Працює завдяки ефективній роботі поліції. Знижується злочинність. Разом працюючи з керівництвом поліції міста Києва, ми впроваджуємо нові технології. Допомагаємо всім, щоб поліція виконувала ефективно свій зобов'язок. Наталя Білогурова, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Погодні гойдалки не дають розпружитися українцям. У столиці цими вихідними буде близько плюс 20. Сьогодні ж максимальні значення на термометрі в день були на рівні 14 градусів. Переважатиме цей час мінлива хмарність і можливий невеликий дощ.
Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 19:00. Далі Руслан Свірін. Не перемикайте. До зустрічі. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у Харкові збірна України з футболу зіграє відбірний матч Чемпіонату Європи зі збірною Литви. З турнірної точки зору він має визначальне значення для боротьби за путівку на Чемпіонат Європи. Україна – лідер. Перемога у цьому матчі фактично гарантує участь у Євро. Але головний тренер господарів Андрій Шевченко радить не поспішати з висновками. Я не вважаю, що ми повністю вирішили ісход. Значить, якщо ви навіть говорите 99,9, для мене це не так. Тому і це настроєння я передаю ребятам. Прежде всього, тому що у них є відповідальність перед болельщиками, вони повинні грати для болельщиків і на результат. І второе, турнірна таблиця говорить про те, що є варіанти. Значить, тому це все треба учитувати. І настраюватися на кожен матч, як на победу. Приємно находиться в ситуации, когда команда идет на, как сказать, на победной волне, когда не проигрывает команда, когда показывает хороший футбол. Это в психологическом плане легче и для команды в целом. Поэтому этот нужно держать эту планку, которую подняла команда сборная, и победить, конечно. А у баскетбольній чоловічій суперлізі України «Київбаскет» зазнав виїзної поразки від «Хіміка». Ці клуби наприкінці минулого сезону розіграли чемпіонський титул. Тоді южниці здолали киян. «Хімік» виявився сильнішим і цього разу 92-87. Господарі добре вивчили суперника і змогли нав'язати йому свій баскетбол. А киянам бракувало агресивності. Гра була рівною і долю матчу було вирішено на останній хвилині. На влучання Едвіна і Хіла 4 поспіль реалізованими штрафними відповів снайпер господарів Кирило Марченко. Після матчу зазвичай стриманий наставник «Київбаскета» Айнарс Багацькіс не приховував емоцій. Я старався, не вийшло. Ніфіга, не старалися. Так що поздравляю, як я вже говорив перед грою, це не були слова. Я вам говорив, я знав, що нас чекає тут. Ну, не змог достучатися. Будем делать выводы. Я, безусловно, рад этой победе над очень сильной, хорошей командой, да, как Киев. И я горжусь своими ребятами за ту проделанную работу, которую они сделали. Ну что ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.